На Прикарпатті затримали так званих туристів із Миколаївщини, які намагалися нелегально перетнути державний рубіж. Прикордонники Чернівецького загону запобігли черговій спробі незаконного перетину українсько-румунського кордону. Попередити правопорушення допоміг місцевий житель, який помітив двох незнайомців, що рухалися гірською стежкою в бік державного рубежу. На місце оперативно вирушила пошукова група відділу прикордонної служби «Шибени». Під час затримання один із чоловіків намагався втекти, тож охоронцям кордону довелося зробити кілька попереджувальних пострілів у повітря. Порушниками виявилися мешканці Миколаївської області. Вони зізналися, що під виглядом туристів намагалися нелегально потрапити до Румунії. Чоловіків доставили до прикордонного підрозділу. Щодо них склали адміністративні матеріали.